Зараз я коротенько, от у нас ще є там хвилин 10. Тихенько. Зараз я коротенько на хвилин 10, ті, що у нас є, поговорю, на що треба звернути увагу в пункті 3.1. Множина цілих чисел Z. Наші 3.1. Множина цілих чисел Z. Значить, там конспект достатньо повний, ну, принаймні, є доведення деяких речей, деякі твердження ви доведете самостійно. На що слід звернути увагу, коли ви будете розглядати оцей пункт? Перше, коли ми розглядаємо множину цілих чисел Z, то на множині цілих чисел Z у нас введено дві операції – додавання і множення. У нас введено дві операції – додавання і множення. Значить, ну, хтось може сказати, але ми ще знаємо операцію віднімання, та ще знаємо операцію ділення, да? От, якщо про операцію віднімання різниця двох цілих чисел є числом цілим, це зрозуміло, то для ділення це зовсім не так. Да? Частка двох цілих чисел зовсім може бути не цілим числом. Це одне, і по-друге, знову ж таки, звертаю вашу увагу, насправді вся алгебра побудована на розгляді оцих рівнянь. Тобто, що таке операція мінус? Що таке операція віднімання? Це розв'язок усього рівняння А плюс Х дорівнює Б. Да? Тобто, якщо у нас є операція додавання, то ми можемо перейти до операції віднімання в контексті розв'язання рівняння. Да? Якщо у вас є операція множення, то до операції ділення, знову ж таки, ми переходимо в контексті розв'язків усього рівняння Х дорівнює Б. Це зрозуміло? Тому у нас, так би мовити, первинними є операції додавання і множення. Ну, стосовно операції додавання, поговоримо пізніше. От зараз для нас важливо розібратися з таким поняттям, як подільність. Значить, якщо у нас ми розглядаємо множину Z цілих чисел, значить всі змінні у нас, всі параметри – це цілі числа. Я спеціально писати не буду. Так от говорять, що ціле число А ділиться на ціле число Б, ціле число А ділиться на ціле число Б за означенням. Якщо існує таке число Q, знову ж таки ціле, таке, що А дорівнює Б помножити на Q. Значить, це є... Це є так зване відношення, це не операція. В чому різниця? Різниця в тому, що коли ви здійснюєте операцію, то у вас має бути результат операції. Так? А це відношення, це просто констатація факту. От, наприклад, у нас з вами відношення яке? Я ваш викладач, ви мої студенти. Це наше відношення. А наша операція – це я вас вчу. Тобто це принципово різні речі. Так само і тут. Число, наприклад, 12 ділиться на 2, ділиться на 3, але не ділиться на 5. Я можу 12 поділити на 5, але націло 12 на 5 не ділиться. Це просто, ну, так би мовити, констатація факту. Да? Тепер, число 0 ділиться на число 3? Так. Да. Формальне значення, дивіться, якщо А дорівнює 3, а Б, точніше, якщо А дорівнює 0, а Б дорівнює 3, існує таке Q? Існує, воно дорівнює чому? 0. А от 3 на 0 не ділиться. Чому? Тому що якщо тут стоїть 3, а тут Б стоїть 0, то яке б число я в Q не брав, бо у вас ви все одно ніколи 3 не отримуєте. Да? Але 0 ділиться на 0. Правильно? Чому? Тому що це рівняння має розв'язок. Існує таке Q. Насправді таке Q існує безліч. Так? Кожне ціле число. Але поділити 0 на 0 не можна. 0 на 0 ділиться, але поділити 0 на 0 не можна. Це зрозуміло? Так. Зрозуміло. Далі.
У вас там йдуть зазначення подільності легко випливають властивості. На що ці властивості ви подивитесь? Тобто це звичайні властивості подільності, які у вас є. Я зараз, чесно, за обмаль часу навіть не буду виписувати. Далі, у вас є іде означення подільності за старшою. Тобто говорить, що число А ділиться на число Б з неповною часткою Q і остачою R. Якщо виконується, що А дорівнює БК плюс R, де R у вас є цілим числом і лежить ось в таких межах. Говорить, що число А ділиться на число Б з остачею, причому число B має бути яким? Я от дивлюся у свій підказник, відмінним від нуля, так? Да? Mm-hmm. Число А ділиться на число B відмінним від нуля, якщо існують Q і R, таке, що ось виконується співвідношення. Так? І далі йде теорема. Теорема про ділення з остачею. Я її випишу, там навіть є доведення. Теорема про ділення з остачею. Вона звучить таким чином. Для будь-яких цілих чисел А і Б, причому Б не дорівнює нулю, існує і до того ж єдина пара цілих чисел Q і R, існує знак оклику, це означає єдина, і до того ж єдина пара цілих чисел Q і R, таких що А дорівнює BQ плюс R, причому R лежить в межах від нуля до модуля B. Нуль включаючи, модуль B не включаючи. Значить, це надзвичайно важлива теорема. Ми до неї будемо не раз повертатися і не раз її використовувати. Доведення в електронному конспекті є. Значить, далі. І взаємозв'язок з відношенням подібності яке? Що число А ділиться на число Б, тоді лише тоді, коли остаче відділення числа А на число Б дорівнює нулю. Так? Це очевидь. Значить, далі там у вас іде спільний дільник. Значить, і найбільший спільний дільник. Так от, що таке спільний дільник? Число С називається спільним дільником чисел А і Б, якщо А ділиться на С і Б ділиться на С. Да? От давайте запишу. Це спільний дільник чисел А і Б за означенням, якщо А ділиться на С, да? І Б ділиться на С. І це виконується одночасно. Правильно? Що таке спільний дільник? А що таке найбільший спільний дільник? Як ви в школі визначали? Це найбільший серед спільних дільників. Правильно? Значить, в дорослій математиці оце найбільший серед спільних дільників. Ну, в певному сенсі, отут ми не можемо про це казати. Чому? Тому що у нас порядок – це ще якась алгебраїчна структура. А у нас на множенні цілих чисел Z задано лише операція додавання і множення. І ніякого порядку тут насправді немає. Ну, я вам скажу більше. Насправді, от якщо ви розглядаєте, там, наприклад, множину натуральних чисел, то от ви будете вчити дискретну математику, чи ви не будете, ну, значить, інші товариші, які будуть дивитися цей курс, вони будуть вчити дискретну математику. Порядок можна задати на множині, наприклад, і натуральних чисел, і цілих чисел по-різному. Там може бути декілька порядків. Зокрема, один із варіантів порядку на множині натуральних чисел – це за допомогою відношення подібності. От можна сказати, що для натуральних чисел, якщо число А ділиться на число Б, то, наприклад, число А є більшим за число Б. І таким чином всі властивості порядку будуть також виконуватися. Так от, в дорослій математиці число D називається найбільшим спільним дільником чисел А і Б
за означення. Якщо виконуються дві умови, перше, де це просто спільний дільник чисел А і Б. Де це просто спільний дільник чисел А і Б. І друге, який, якщо це спільний дільник чисел А і Б, то тоді Д обов'язково ділиться на С. Ось яке означення найбільшого спільного дільника ми будемо використовувати. І виходячи з нього, найбільший спільний дільник насправді є числом, яким не визначеним. Але, ну от, наприклад, найбільший спільний дільник числа 6 і, наприклад, 15 рівнює чому? От у школі це було скільки? Це було 3, да? А от за цим означенням це буде 2 числа, плюс, мінус 3. А за цим означенням це буде 2 числа, і плюс 3, і мінус 3 буде найбільшим спільним дільником. Тому що, дивіться, усі спільні дільники чисел 6 і 15 будуть які? Плюс, мінус 1, плюс, мінус 3. Правильно? Плюс, мінус 1, плюс, мінус 3. Так от, і 3 ділиться на всі дільники, на всі спільні дільники чисел 6 і 15, і мінус 3 ділиться на всі спільні дільники чисел 6 і 15. Значить, і 3 є найбільшим спільним дільником, і мінус 3 є найбільшим спільним дільником. Чому це так? Тому що, знову ж таки, це поняття найбільшого спільного дільника. Ми далі будемо розглядати, наприклад, теорію многочленів, і от поняття більше на множині многочленів ви ввести не можете. І от там можна ввести лише ось таке поняття найбільшого спільного дільника. Далі, у вас іде лема 5 про НСД, теорема 26 про НСД, це, по суті, алгоритм Евкліда. Так? Далі важлива є теорема, про яку ми маємо поговорити. Це, так, це можна вже витратити це? Ще важлива теорема, це теорема про лінійне зображення найбільшого спільного дільника. Вона йде зараз таку нумерацію, теорема 27. Значить, якщо D це найбільший спільний дільник чисел А і Б, то тоді існують числа X і Y. Ну, знову ж таки, я не пишу, що вони належать до Z, тому що ми розглядаємо лише множину цілих чисел. Ну, хорошо, давайте напишу, які належать до Z, такі, що D дорівнює X на А плюс Y на Б. Оце називається лінійне зображення найбільшого спільного дільника чисел А і Б. На практиці ми будемо його шукати. Обов'язково на практиці лінійне зображення найбільшого спільного дільника будемо шукати. І більше того, друга частина твердження. Це була перша частина твердження і друга частина твердження. Якщо існують X і Y цілі, такі, що X на A плюс Y на B рівні одиниці, то звідси обов'язково випливає, що найбільший спільний дільник чисел А і Б дорівнює одиниці. Тобто числа А і Б є взаємно простими. Значить, якщо Д найбільший спільний дільник, то такі числа існують. А якщо існують числа такі, що лінійна комбінація дорівнює одиниці, то ці числа є взаємно простими. Оце дуже важливо. Далі йдуть властивості найбільшого спільного дільника. Далі у вас іде поняття про просте число, ну, значення простого числа і властивості. Значить, ви їх почитаєте, я нагадую, що таке просте число. Натуральне число P називається простим, якщо воно має рівно 2 натуральних дільники. Звертаю вашу увагу, ми розглядаємо зараз множину Z, але в означенні простого числа фігурує лише множина натуральних чисел. Має рівно 2 натуральних дільники.
Значить, виходиш із цього два просте число, три просте число, п'ять просте число, да? Вони мають по два натуральних дільники, ряд простих чисел. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37, 41, 43, ну і так далі. Да? Значить, це прості числа. Число 4 не просте, тому що воно має 3 натуральних дільники. 1, 4 і само себе 2. Точніше, 1, само себе 4 і ще 2. Одиниця також не є простим числом. Чому? Тому що воно має лише 1 натуральний дільник, одиницю. Зрозуміло, так? Да? Значить, так, далі. У вас іде основна теорема арифметики. Основна теорема арифметики говорить про те, що будь-яке натуральне число, відмінне від одиниці, є простим або розкладається в добуток простих чисел. Так? Тобто, наприклад, число, там можемо взяти, ну, цікаве число 111. Число 111, воно розкладається як? Як 3, 111 поділити на 3, це буде скільки? 37, да? А 37 вже є простим, правильно? От. Там, наприклад, число 12, як розкладається в добуток простих чисел? Це 2 в квадраті помножити на 3. Ну, це те, що ви робили в школі. 5, 6, 7 клас, коли вивчали дроби. Оце основна теорема арифметики. Ну і ще теорема Евкліда, що множина P простих чисел нескінченна. Доведення, вважається, що це доведення, ну, мабуть, найвідоміше доведення з усіх часів. Воно найпростіше, найкрасивіше доведення, от те, яке запропонував Евклід. Буквально пів секундочки. Значить, якщо у вас, ми говоримо, що множина P у електронному конспекті це P з подвійною рискою. Що множина P простих чисел нескінченна. Як довести? Припустимо, що множина P є якою? Скінченною. І нехай P1, P2 і так далі, PS, усі прості числа. Які тільки існують, да? Їх скінченне число, ось просте число. Тоді розглянемо натуральне число n, яке дорівнює добутку цих простих чисел плюс одиниця. Так? Тоді, за основною теоремою арифметики, це є або простим числом, так? Або розкладається в добуток простих чисел. Але чи може воно ділитися на число P1? Не може. Чому? Тому що воно ділиться на P1 з остачею 1. Чи може воно ділитися на P2? Ні. Воно на жодне з тих простих чисел, які ми записали, воно не ділиться. А значить, за основною теоремою арифметики воно є яким? Простим або ділиться на якесь число просте, яке в цей список простих чисел не входить. Да? Значить, або існує просте число. Ще одне, бо воно само є просте, але це все одно означає, що існує ще одне просте число. Так, це теорема Евкліда. Ага, ну, давайте так, ще буквально 5 хвилин. Модульна арифметика, я вас відпущу. Я просто, щоб ті, хто буде після дивитися, значить, у вас, так, я вас все витираю, я просто вже хочу з цим питанням завершити, щоб після, на наступному тижні ми вже одразу переходили до наступного пункту. Який там наступний пункт? 3-3 групи. От поняття групи, тему, до якого ми будемо
переходити от наступний раз в лекцію. У нас це надзвичайно важливе поняття в сучасній математиці. І от якщо я встигну його розповісти на наступному тижні, я це встигну розповісти. Значить, на колоквіум означення групи треба знати. Так. Ну,